чтобы вы мне не препятствовали, да? Я ничего не должен нарушать. Давайте пускай. Я вам сейчас будем установить у вас особо. Что тут устанавливать? Вот Людовик. Вот Людовик, что я тут находишь на законных местах. Я громадянин Российской Федерации. У мене тут є житло в Кременчуці, я тут прописан. На даний момент. Пожалуйста, вот. Этого достаточно. Це ваша громадянина. Це вам ще треба. Герб України тут стоїть. Це що, документ? Це моє. Це моє. Це моє фото. Що ще треба? І там буде своє. Я її везде. По всіх установах я її показую. Везде мене проходить. Везде на підставі неї. Нотаріус мені дає на підставі цієї. Не маєте права, і громадянина Росії. Ні, маю. Ні, не маєте права. Стаття 34, свобода слова, свобода пересування. Для громадян України, а не для громадян Росії. Для громадянин, той, хто знаходиться тут. Громадянином України. Конституція діє. З моменту пересічення границі я тут маю ті ж самі права, що і громадянин України. І ви мені не будете. Замічайте, от це все порушення йде. Все, що він каже, каже, що я не маю права. Я маю право везде бути присутствувати. На всіх зборах, на всіх, де проходяться які мероприятия, везде я маю право бути. Да, я прописан тут ничего. Так тем более, если вид на жительство, все права гражданина Украины голосовать. Единственное, что я не имею права голосовать, а я не претендую на то, чтобы куда-то участвовать. Человек, который проживает в Украине, имеет те же самые права, обязанности. Тимчасово. Тимчасово. Еще раз, они ограничены в своих правах, как и остальные. Сюда, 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 проходим. Андрей, проходи, пожалуйста. Вы не имеете права ограничить его права обязанности. Пусть он даже гражданин России. Вы сотрудник полиции. А какой пример пока?